Просто так я тримаю такий м'яч в руках, тому що будемо говорити про американський футбол. Американський футбол, а не регбі, це геть різні речі. І чому також дізнаємося? Маємо в студії Віктора Янчука, генерального менеджера команди «Львівські леви», Романа Ткача, головного тренера, а також Адріану Борецьку, капітан чирлідинг команди. Це дуже важлива складова американського футболу. Вітаю вас. Як прокидалися сьогодні? По будильнику. Бадьоро? Так, доволі бадьоро. Класно. Розкажіть, скільки вже років у Львові існує американський футбол? Нашій команді 6-й рік. Ми були засновані в 2012 році. І вона єдина у Львові, так? Чому американський футбол і регбі – це різні речі? Тому що, ну, з мого досвіду, коли я опитувала своїх колег і знайомих, всі думають, що це американський футбол, а регбі – о ні, це різні речі. Чому? Як любить казати Рома, в них легше назвати, що в них є спільного, ніж що в них є… Так. Ну, напевно, ворота лише подібні і подібний якимось чином м'яч, а правила і динаміка гри абсолютно відрізняються. Зовсім інші правила, зовсім інші методи суддівства, зовсім інші принципи гри, час гри. Тобто, як я пояснюю, це як хокей і хокей на траві. Тобто, ага. Слово ніби хокей спільне, так, але воно взагалі не має нічого спільного. Як створювалася команда? Тобто це була якась команда однодумців, хлопців, які там зацікавилися цим футболом, створювали цю команду? Чи це якось було професійно, хтось так, вирішив? Так, як ви раніше згадали, це просто була ініціатива, як дитяча мрія хлопців. Нам було ще, коли ми були студентами, один друг наш поїхав був в Штати на Work and Travel, побачив там той спорт, ну, ми щось там бачили, якісь ролики на Ютубі, звичайно, в кіно всі дивилися, там ті всі класні фільми. От, і він привіз м'яч. І ми почали щось... Ось такий м'яч? Та, такий м'яч привіз, бо в нас їх нема в Україні. І почали щось кидати м'яч, бавитися, і так воно затягувало, і от дотягнуло. На 6 років вже затягнуло. Так, потім ми знали, що є чемпіонат України, потім ми чомусь подумали, що давайте заявимось в першу лігу, нас заявили в першу лігу, в нас потрошки почало виходити, а потім вже в глядачі, телетрансляції, якось воно так затягнулося все, і тепер це є напівпрофесійно. Тобто кожен вас не лише спортсмен, ви маєте якусь справу, ну, тобто так, кожен з нас має основну роботу, а це як таке... Хобі. Хобі. Ну, це трошки більше, ніж хобі. Професійне хобі, можна так сказати. Я знаю, що цього тижня дуже важлива гра. Львові буде відбуватися. Розкажіть, що це за гра, що це за чемпіонат, хто приїде, з ким будете боротись? Ну, це в рамках нашого чемпіонату УЛАВ, топ-ліга. Так, Українська ліга американського футболу. Так, це на наш чемпіонат, якому ми виступаємо, кому виступають всі українські команди. Будемо грати з основними своїми опонентами в лізі і, можливо, основні опоненти, які будуть стояти на нашому шляху до чемпіонства, це київські патріоти. Ага. Команда сильна. Сильна команда. Так. Ви з ними вже зустрічалися? Ми з ними зустрічалися 3 роки тому і програли. Ми виграли в Києві. А цього разу ця гра вирішить, хто займе першу сходинку в нашому дивізіоні. Зараз ми займаємо першу сходинку, але... Ця гра вирішить, хто з першого місця. Гра у Львові, можливо, вам допоможуть, рідні стіни. А підтримка у Львові, багато вболівальників американського футболу? Доволі багато. Тобто на наших іграх десь біля 1000-1500 людей. Ого, це класно. Ми дуже багато часу і зусиль витрачаємо на те, щоб зробити не просто гру, а зробити таке, як свято для всієї родини, до нас ходять цілими сім'ями, з маленькими дітьми. Тобто ми організовуємо розваги всякі перед гри. Ну, я так розумію, що до цього святкування велику роль відіграє робота дівчат, чирлідингів. Адріан, розкажіть, будь ласка, як ваша історія появи і співпраці з хлопцями? І я знаю, що ви прийшли не з порожніми руками до нас, з такими виступами. Це такі основні атрибути чирлідингів, так? Чирлідингів, так. Почалося у нас все з того, що я танцювала в одному танцювальному колективі, і у нас дівчата познайомилися з хлопцями з команди, і хлопці запропонували, так би мовити, співпрацю, і ми стали групою підтримки команди, але в дівчат були більш інші цілі в нашому танцювальному колективі, і дівчата якось порозпадалися, їм не було це цікаво,
І я особисто я цим дуже захопилася, і в мене появилася ідея створити вже окрему команду, тобто безпосередньо, яка є частиною Львів Лайнс, тобто не якийсь окремий танцювальний колектив, а якраз безпосередньо частинка цієї великої команди. Ага. Ну, тобто, мені здається, що зважаючи з нашого досвіду з американських фільмів, американський футбол – це невід'ємна частина, група підтримки, дівчат там навіть є хлопці, так? І це також своєрідний спорт. Я знаю, що також є змагання з черлідингу. Взагалі є, але в нас в Україні так умовно черлідинг розділяється на два типи. Перше – це як вид спорту. Тобто це команди професійні, які займаються чисто черлідингом, вони їздять на змагання. А є такі напівааматорські групи підтримки, які підтримують конкретно команди з американського футболу. Ага, але і вони на змагання не їздять? От зараз вже, оскільки черлідинг загалом починає розвиватись в Україні, і ми от всі команди групи підтримки, практично всі в Україні, ті, що підтримують команди з американського футболу, ми, по суті, вчимося всі з відео, з інтернету, якісь переглядаємо на Ютубі. Кожного року ростемо, і вже навіть от починаємо, і навіть минулого року в нас були в Вінниці, зробили чемпіонат з черлідингом, ми також брали участь. І, тобто ми якось розвиваємося і стараємося тягнутися по рівню вже конкретно, як і в черлідингу, як види спорту. Американський футбол – це досить такий травматичний вид спорту. Правильно? Так. Я не помиюся, якщо цього скажу. І ви принесли собою вашу форму, так? Так, екіпіровку. Екіпіровку. Так. Дивіться, я люблю все випробувати. Можна поміряти? Так. Я буду режисер акуратно, я пам'ятаю, що на нас багато. Воно досить важке, але легше, ніж шолом лицаря, який в нас був цього тижня. А це на якусь дуже малу голову. Ні, воно просто затягується. Просто місце має сидіти. Але отут не так багато місця, але м'яко дуже. Я не знаю, як в цьому бігати. Тому що стати важко. Неправильно? Правильно в'їхати. Затягується ще підборіддя. Внизу підборіддя. Тобто це, щоб не отримати травму голови, тому що дуже багато... Найнебезпечніше в американському футболі – це можливість отримати травму голови. Але зараз шоломи високотехнологічні, тобто це дуже такий модерновий шолом, і в ньому дуже маленький шанс травмуватися. А як це виглядає? Мені здається, ми зараз можемо побачити на відео. Режисери підкажуть, чи в нас є відео про американський футбол. І давайте подивимося і продовжимо говорити про травматизм. Американський футбол – найпопулярніший вид спорту в Сполучених Штатах Америки. Історія якого розпочинається ще з кінця 19 століття, коли американський спортсмен та тренер Уолтер Кемп, так званий батько цієї гри, увів правила, за допомогою яких регбі видозмінився в американський футбол. Головним завданням командної гри є просувати м'яч овальної форми у бік залікової або, як її ще називають, кінцевої зони на половині поля суперника. І, звісно ж, заробляти очки. Адже у матчі перемагає та команда, яка набирає найбільшу кількість очків упродовж конкретно відведеного часу. І заробити їх можна кількома способами. Занесенням м'яча в залікову зону, успішним пасом в залікову зону або забитим м'ячем між стійками воріт, тобто над поперечиною. Зараз американський футбол розвивається та набирає обертів вже більше ніж у 40 країнах світу, в тому числі і в Україні. Ось така коротка довідка про американський футбол. Нічого не зробили ніяких помилок. Все правильно, наші журналісти дізналися. Ось ми побачили, як це виглядає на полі. Давайте ще поміряємо оцю штуку. Як це називається? Це називається каркас. Каркас. Або shoulder pads англійською. Так, це не так просто, тому що це на цьому ого, дивіться, скільки тут елементів. Пояс якийсь. Це ж потрібно мати неабияку фізичну підготовку для того, щоб просто ходити в цьому. А скільки часу триває тайм? Тайм називається, так, чи як? Матч розділяється на 4 чверті по 15 хвилин. 4 рази по 15, так? Так, але там чистий ігровий час, багато зупинок. Тобто гра триває в середньому 2,5 години. Я бачив, до кінця програми не було в цьому. Нормально. Зараз кажуть, повертається мода і оці плечики, знаєте, такі жіночі.
пасує. Так, от я, можливо, залишу це як нашу таку, в мене буде такий костюм. Клас, дивіться, я в команді львівських левів. А? Ну, воно не таке важке, як шолом, але я ще я не буду зараз це поєднувати, тому що мені здається, що це дуже складно, коли ще шолом. То... Ви тренуєтесь також ну, в формі, так, обов'язково, правда? Обов'язково, тому що треба максимально наближених до бойових умов. А окрім ну, самих тренувань на полі, у вас, напевно, є якісь силові тренування? Так? Звичайно. Тобто як виглядає це підготовка? Всі гравці ходять в тренажерний зал, без того ніяк. Треба накачувати, перепрошую, накачувати м'язи для того, щоб захистити себе в першу чергу від травм. Це запорука відсутності травм, це хороша фізична підготовка. Тобто. Добре, але все-таки травми бувають, які найчастіші? Пов'язані такі, як в волейболі, наприклад. Я грав півжиття в волейбол, тобто це вибиті пальці, це такі розповсюджені травми. Потім можна підвернути ногу, це так само, як в звичайному футболі. Ну і при бігу, супер складних травм при нормальному підготовці і при... Якщо гравець тренований, то мінімальний є шанс отримати якусь серйозну травму. Зрозуміло. Я вам дякую за таку інформацію. Я вам дякую за таку примірку нового костюму. Зелений мені пасує однозначно. Я вам бажаю успіху на матчі, який відбудеться цього тижня. Перемоги вам. Львів'ян закликаю йти підтримувати наших львівських левів, тому що це важливо, це наша команда. Давайте підтримувати спорт, дізнаватися про нові види спорту, все більше і більше інформації і не плутати американський футбол із регбі.